вітальний концерт, який підготували студенти Одеського професійного ліцею сфери послуг при педагогічному університеті імені Ушинського. З нагоди зустрічі з кандидатом у народні депутати Верховної Ради України Сергієм Гриневецьким. Після урочистої частини заходу політик ознайомив викладачів та студентів із основними аспектами своєї передвиборчої програми. Це забезпечення якісної питьової води. Діло в тому, що ми воду беремо із станції Дністер. А Дністер, як ви знаєте по географії, тече через таку територію, ніким не признану, як Придністров'я. І ніхто ж не знає, що туди збрасують, як там збрасують, ніякої відповідальності немає. Город мільйонник. Город треба гарантовано забезпечити якісною питьовою водою. Сергій Гриневецький доклав про ряд проблем, які необхідно вирішувати на державному рівні, і які вже сьогодні потребують уваги з боку влади. Також парламентарій закликав молодь займати активну громадську позицію і обов'язково прийти на вибори. І прошу, щоб ви зробили, ну, хтось перший, може бути, хтось там другий, третій, громадський шаг. Ви повинні прийти на избирательний участок і проголосувати. За кого? Це ваше право. У кожного свої є взгляди, політичні, куміри і так далі. Но вот эта ответственность во многом позволит об'єктивно, демократично подойти к формированию единственного и высшего законодательного органа, коим является Верховная Рада України. Педагогічний склад ліцею та його вихованці мали змогу поставити важливі для себе питання безпосередньо представнику уряду Сергію Гриневецькому та скласти свою думку про те, як повинна розвиватися наша держава після майбутніх виборів.